За спортивними досягненнями свого сина батьки стежать переважно у інтернеті. Володимир Абраменко навіть завів спеціальний аккаунт. Я просто освещаю более, как сказать, рекламирую этот вид спорта, очень красивый вид спорта. Я создал в Фейсбуке страничку, называется Freestyle Irons. Очень много сейчас уже подписчиков у меня на этой страничке получается. Люди узнают, что есть николаевский спортсмен, фристайлист есть. Многие ставят сразу эти отметки, что нравится им. И вот я стараюсь освещать свое время. У сімейному архіві, звичайно, є і фотографії Олександра, і старі газети із статтями про його перші успіхи. Та хто розкаже про нього краще, ніж найрідніші люди? Ми сюди переїхали, вчителя визивали і жалувались, що він там пугає вчителів і все прочее. Він ставився на парапет, ось так на перемінку, і так тюк, сальто становился, да-да. Вот они вызывали, говорит, вы скажите Сашу, чтобы он этого не делал, потому что детки смотрят, хотят повторить. Говорит, этого, я, в принципе, писал, что этого тоже самое делать нельзя. Первое время учился он хорошо. И он, знаете, когда же вот дети делятся на гуманитариев и математику, технарей, да, так вот у меня Саша больше любил точные науки, там физику, математику. И если маленькие детки любили там стишки рассказывать, то он, когда у меня маленький был, он говорил: «Так, мама, давай посчитаем». У цій школі Сашко провів за партою декілька років. Тут і досі згадують його як непосидючого та кмітливого хлопчака. Я пам'ятаю Сашка веселим, здібним до навчання, але так як він багато тренувався, то в нього завжди були невеличкі проблеми, які він потім надолужував самостійно за допомогою вчителів. Але найбільше він тоді захоплювався спортом. І його часто, значить, він їздив на тренування. І мрією його було тоді вже стати чемпіоном. Я пишаюся, що я навчаюся в цій школі, як Олександр. Я теж займаюся спортом, художественною гімнастикою і теж хочу досягти таких висот. Я навчаюся в цій школі перший рік. Про Олександра Абраменка я дізналася від вчителя. Я хочу стати таким же відомим спортсменом, як Олександр. Клас, в якому навчався Сашко, був дуже хорошим класом. У ньому навчалися діти веселі, розумні. І в той же час вони були бешкетливими. Дуже часто можна було зустріти, як вони бігли по коридору, як вони заглядали в класи, вони не минали і кабінет директора. І я хочу сказати, що дуже добре, що з таких дітей виростають люди, які досягають великого у своєму житті. У родині Абраменків є легенда про перший спуск юного фристайліста. Як мені розказали, що я коли в перерыве сборная тренировалась, и он же, Саша, все туда лез, все посмотреть туда, туда посмотреть, там, что ж там это. Ему взяли, одели лыжи, наверх там, туда, и типа, скатись. Мне кажется, это все-таки шутка, да. Я не думаю, что Юрий Михайлович больной, там жилет на него, лыжи. Но он взял лыжи и скатился. А когда он, получается, поднялся уже с воды, он говорит, еще будем, ну да. И он говорит, все это началось, по-серьезному. З огляду на успіхи сина, на сімейній нараді було прийняте остаточне рішення про його перехід у професійний спорт. Тож завершував навчання Олександр вже у Миколаївському вищому училищі фізичної культури. Сашу я пам'ятаю біленьким мальчиком, який прийшов в наше учебне заведення з великим бажанням займатися спортом. Він хотів добитися великих рекордів і прикладував всі основні сили. Целеустремленным, организованным, человеком, который умел сам себя, не то чтобы организовать, но заставить работать. Большую часть времени, конечно, он проводил на соревнованиях, на сборах, поэтому, естественно, занимался в основном, конечно, самостоятельно. Для Олександра Абраменка Пхьончхан-2018 вже четверті Олімпійські ігри. Та й до того було чимало вершин. Ці медалі і кубки далися спортсмену, як кажуть, потом і кров'ю, а ще завдяки певним рисам характеру. В першу чергу, це трудолюбие, це настирність, тому що сам по себе настирний, тому що сам тілець, виходить, настирність – це
Ну, даже и с тренерами. Я с тренерами часто тоже самое общаюсь, и Миром Аблаевым, и Марком Нестровым. Они говорят, Саша трудяга. Ну вот упрямство, упрямство. Я ему говорю, Саш, ну вот все. Нет, он пока это не сделает. Вот упрямый просто, нет слов, упрямый. Його мрія була, знаєте, така висока мрія. Плюс працьовитість дала такі результати. Саме у ці дні спортсмен представляє Україну на важливих змаганнях, тож миколаївці тримають кулаки за свого земляка і сподіваються на відродження фристайлу у нашому місті.